сама сума бажа 127, 6 місце, вага 124. Та я знімаю, ну. Вже знає чи ні? Єфименко! Що в мене пам'ять. Єфименко, що щось зловив? Сума бажа 126, вага 46, вази Ліон. Він якийсь прушний. Горко розловив. Олімпійський зачет попав. Олімпійський зачет перша шістерка. Четвертий зачет. 216. Будь-який далі. Чуть-чуть не вистачило. Так, вітаю. І нашого спонсора від Мікара, це автомобільний тюнінг. Сертифікат на 300 гривень. Маєш машину, приїжджай до них, на 300 гривень тобі щось з неї зроблять. Поцарапаю. Так, слухай. Призери наших змагань. Третє місце. Сума балів 107. Вага 74. Петик Сергій. Наголоки. Молодець. Наголоки. Я зробити щуку, мав би. Не, мені добре. Отаке, таке і таке. Сертифікат на суму 50 гривень. Прошу. Вдячний. Все? Не знаю. Що ж надо? Квапі? Так, зараз ще піднесу. Значить, друге місце. Друге місце, сума балів 103, вага 102, Шевченко Назар. Нагороджувати нас буде представник інспекції, де ж ти є? Сергій Миколаївич, вручай йди. Тримай. Так, так, це і це. Тримай нас. Ну і переможців наших змагань. Давай виходь! Ну а ні! Ви переможете наші змагань, сума балів 102, Білокінський Василь. О, молодець! Тобі говорив! Ну, вітаю, Василь! Це подяка, це диплом за перше місце. Це медаль. Ура! А якщо не маєш, то я не знаю. Ну йдеш туди і в них питаєш. Може тобі що чи не буде. Сертифікат від магазину «Старий мисливий». Різинки від фонду. На всякий случай, да, молодий. Ну і знижки. Вітальні. Покажи всім, що ти маєш. О, молодець! Тут, щоб не жалілися, сказали, що от все, туди ще можна шашаляти. Це, до речі, уроджений заліщик представник, так що ви не думали. Значить, 8 чоловік, котрі були самі останні зачитані. Будь ласка, це визнаємо. Так, два рази має наляти. 8 чоловік останні, кого я зачитував. Мають здати по 200 гривень. Скажіть, хто? Ти цікавий. Так, ще мій спінінг там є, є, то вже добре. Не розходите, ще не розходите. Ще не все? Ще є номінації. Добре, зараз йдемо далі. Він на відео знімає. Да, я ж відео все знімаю. Я все зазняв, все це, все. Не закінчено. Значить, переможцю так само безкоштовне ТО катушки в Макса. Від студії сервіс студії Profisher.com.ua. Значить, і тепер в нас ще залишилася номінація найменша риба. Саме цікавіше. Найменша риба Шевченко Назар. Приз від польового Андрія.
Дерев'яні чи зелені? Так, я запрошую двох. Назар, я падаю вдаля. Двох наймолодших учасників. Є ще вони чи вже немає? Один є. Є, будь ласка, сюди. Ви сюди є один? Є, є один другий. Так, Олексій, будь ласка. Нагороджуйте двох молодих учасників. Ваше. Це вам. 10% знижка на обслуговування котушок Макса. Самі дешевші вибрали, самі дорожчі лишили. Ну, все, вибрали. Це ще молоді. Це, будь ласка, вітрінов. Так, ще. Так, а це ну і за попадання в казанок. Так, на все. Казанок. Так, ну і переможець нашого кастингу. Менчику Василь. Прошу сюди. Значить, від Мозеля Ігора, від виробника Міноу, місто Чортків, Маліцький Ігор, пані хлопці. І резина, я думаю, така сама буде, як там всі на неї ловити. Так. Придумайте номінацію. Ні. Зразу. Це саме біле відро сьогодні можна. Абсолютний нуль на 15 чоловік. Я тут не прийшов, блін. Дайте мозу на Ігору, на кожному організували. Отако в кармані Сашій Пусть переходить на чемпіонат нашої області. Хлопці, дякуємо вам, що ви до нас приїхали. Та відвіди. Що ми відбули цей фестиваль. Хочу вам всім нагадати, що наша наступна зустріч тут, в Тернополі, відбудеться 4 травня. На каналі буде проходити чемпіонат області по береговому спіннінгу. Значить, просимо вашої активності, приймаєте участь, приїжджаєте в гості. Сайт, інтернет-ресурс, форум нашої організації sportfishing.ua. Набираєте в пошуковому досить просто Тернопільська обласна федерація риболовного спорту. Або скорочено. І нас вже там знають. Значить, заходите, реєструєтеся, приїжджаєте в гості. На наступний раз будемо вже їсти не куліш, а напевно знову борщ.